Працівники апарату Смілянського лісового господарства також долучились до акції «Створюємо ліси разом». Справжній дендропарк, через який з десяток років буде на цьому місці. Адже нині, продовжуючи давно розпочату справу, висадили у Мліївському лісництві нові дерева й кущі. Це відбулось у рамках акції «Створюємо ліси разом», яка започаткована і реалізується у межах програми президента України «Зелена країна». На площі 1 гектара висадили 55 декоративних лисяних кущів. Ми висадили спірею, висадили жасмін, дейцію, дерен висадили, барбари звичайний, барбарис тумбера та інші декоративні рослини. В цьому році плануємо висадити близько 100 тисяч деревних порід. Ми проводимо і посадку лісових культур, створюємо, проводимо доповнення їх. Ну і також проводимо інші акції по озелененню в різних громадах, школах, садочках, ну та інше. Лісгоспівці говорять, наше завдання – не лише документи та папери. Ми відчуваємо справжню потребу озеленювати країну разом. Вважаємо за доцільним кожен рік допомагати нашій планеті, нашим працівникам лісгоспу садити ліс. У акції взяли участь всі – від рядового працівника до керівної ланки. Вірять, що кожен саджанець добре прийметься, адже висадили його з душею.